Як здобути якісну освіту і художню професію не за 10 років? Уявімо, що вам 20, ви хочете створювати 2D-персонажів для ігор і хочете скоріше почати заробляти цим гроші. Які варіанти навчання у вас є? Повна академічна освіта, яка забере у вас 6-7 років разом із підготовкою до вступу і зробить вас реально класним професіоналом. Або передзаписані 3-місячні курси, що дадуть вам низький аматорський рівень і не дадуть заробляти. Як бачите, обидва варіанти з різних причин не підходять. Але можна цей шлях якби сегментувати і за рахунок цього його скоротити. Наприклад, базу художню отримати у одного педагога, потім перейти до іншого і отримати вже спеціальну вашу базу. Для вашої спеціальності це буде пропорція тіла людини і пластична анатомія. Далі можна перейти вже на курси зі зворотнім зв'язком. Паралельно можна піти на стажування в компанію, що надає високий рівень послуг в сфері і поглиблювати свої знання в галузі історії мистецтва і історії костюму, що зробить вас ще більш висококваліфікованим спеціалістом. Залежно від вашого початкового рівня і швидкості вашого навчання, весь цей шлях забере у вас від року до 2 років. Але десь всередині цього шляху ви вже можете почати заробляти свої перші гроші.